Уперше за роки незалежності будівлю Дніпропетровської облдержадміністрації прикрасили великим синьо-жовтим прапором. Його розміри вражають: довжина 22 метри, ширина 7. 23 серпня зранку на площі біля облдержадміністрації зібралися близько тисячі мешканців, переважна більшість у вишиванках та з прапорцями України в руках. Здебільшого говорили про роль українського стягу на війні, бо ж відчути атмосферу одного з трьох найбільших національних свят разом зі своїми землями під будівлю ОДА прийшли багато демобілізованих бійців. Це те, що, за що ми воювали. Прапор – це дуже важливо для бійців. Він надає натхнення і стійкості бійцям. Він завжди у нас такий дещо потріпаний був цей прапор. Його він прострелений, розірваний, але він свій і він гріє душу. Если говорить про флаг на войне, то это, ну, один из краеугольных таких вот символов, который каждый боец, да, он либо носит с собой, да, вот, там, я свой флаг в бронежилете носил, поэтому там целый приехал домой. Вот, флаги мы вешаем в нашем центре, да, флаги мы подписываем, отдаем волонтеров, то есть это уже стал такой, ну, скажем так, внутренний символ, благодаря которому люди сплачиваются. Уперше за всю історію незалежності 24 серпня квіти поклали до одного із найбільших в Україні пам'ятників Шевченку, що на Монастирському острові. Спеціально до свят його реконструювали. Відтепер, кажуть керманичі міста та області, його значення в житті регіону та Дніпропетровська буде не меншим за Шевченка молодого, ще у центрі. Тут же на острові з 10 ранку розпочалася виставка «Ярмарок з Україною в серці». Вишивка, петриківський розпис, гончарство, ляльки-мотанки. Цими та іншими традиційними для українців видами творчості навчали всіх бажаючих майстри з різних куточків країни. А виручені кошти з продажу різноманітних виробів мистецтва витратять на потреби воїнів АТО. Усе це під звуки запальних пісень, що линуть від встановленої поруч сцени. Ближче до вечора у Дніпропетровську у трьох основних зонах святкування розпочалися музичні концерти на будь-який смак. Юлія Мельниченко, Левтина Варава, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.